Ізраїль не має наміру проводити тривалу окупацію сектора Гази після війни з Хамасом. Однак він визнає свою відповідальність за забезпечення безпеки в цьому регіоні. Про це заявив старший радник прем'єр-міністра Біньяміна Нетаньяху Марк Регев з посиланням на інформацію від CNN. Виступаючи перед журналістами, Регев підкреслив. Що Ізраїль прагне вести більш гнучку політику, щоб забезпечити безпеку в регіоні, і не має наміру здійснювати тривалу окупацію сектора Гази. Коментуючи заяви прем'єр-міністра Нетаньяху щодо загальної відповідальності за безпеку в Газі протягом невизначеного періоду після завершення конфлікту, РЕГЕВ казав на необхідність розрізняти присутність задля безпеки та політичний контроль. Він підкреслив, коли все закінчиться і ми переможемо Хамас. Дуже важливо, щоб не було відродження терористичного елементу, відродження Хамасу. Немає сенсу робити це і просто повертатися до початкової точки. Ізраїльські сили безпеки повинні бути присутніми, але це не означає, що Ізраїль окупує Газу, це не означає, що Ізраїль буде керувати жителями Гази. Важливою метою є створення нових рамок, в яких жителі Гази зможуть самостійно управляти регіоном. З підтримкою міжнародного співтовариства для відновлення гази, усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео. Все буде Україна!